дали мені такі ось бумажечки, і треба їх заповнити. Субсидію оформлює вперше, розповідає пенсіонерка пані Галина. Отримати її планує вже в опалювальний сезон. Влітку, в принципі, я можу проплатити свої пенсії. Виходить десь 1200 там комуналка, а скільки буде взимку, я не знаю, там саме опалення. В прошлому році було саме найбільше, там, десь до 2. Саме опалення, не вважає там гарячу воду і так далі. Ну, в принципі, моєї пенсії не вистачить. За сусіднім столом заповнює документи і пенсіонерка Альбіна Борисівна. Каже, грошовою підтримкою від держави користується більше 5 років. Після смерті чоловіка субсидію переоформлює на себе. У мене пенсія 2400. Я не знаю, як я буду виживати. То я... А в нас була субсидія, у чоловіка оформляв субсидію. То я тепер хочу поновити, я не знаю, чи дадуть, чи не дадуть. Нині оформлення субсидій відбувається у звичному режимі, говорить начальниця відділу призначень та перерахунку соцвиплат Тетяна Обідало. Приходити до громадської приймальні у департамент соцзахисту Черкасі зможуть до 1 грудня. У вересні, жовтні, листопаді, грудні 22-го року поточного року нарахування житлових субсидій і пільг проводять органи соціального захисту населення, як і раніше, а виплачувати відповідно будуть органи Пенсійного фонду України. При цьому хочу зазначити, що до кінця листопада органи соціального захисту населення проводять прийняття і опрацювання звернень громадян з питань призначення житлових субсидій. Для отримувачів житлових субсидій нічого не зміниться, пояснив під час прес-конференції начальник Пенсійного фонду в області Олександр Супряга. Громадяни, які раніше, які мають право на отримання житлових субсидій і пільг, одержуватимуть виплати на свій банківський рахунок або через пошту. Передача функцій з виплати субсидій з 1 жовтня жодним чином не вплине на своєчасне отримання таких субсидій. За словами Олександра Супряги, Кабмін забрав ці функції у Мінсоцполітики, щоб спростити оформлення допомоги для переселенців. Адже електронна система Пенсійного фонду досконаліша за систему органів соцзахисту. Оскільки там на тимчасово окупованих територіях немає можливості опрацювати документи управління праці соцзахисту, тому на сьогодні саме для як внутрішньопереміщених, так і для інших категорій осіб, для зручності, для оперативності прийняття рішення було змінений механізм нарахування і виплати субсидій. У травні органи соцзахисту автоматично продовжили виплату субсидій тим, хто отримував їх у попередньому опалювальному сезоні. Із грудня оформити житлову субсидію можна буде у сервісних центрах, місцевих ЦНАПах, громадах, через портал Пенсійного фонду чи застосунок «Дія». Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.